Більше про сміттєве питання ми поговоримо із гостем студії. Це депутат Черкаської міськради Олександр Згібло. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Олександре, то хто ж прибиратиме зелені зони в Черкасах? Давайте трохи повернемося в нашу історію. До сьогоднішнього моменту, за попередньої каденції депутатів, місто прибирали приватні фірми. З приходом нової влади, діючого мера, почали розвивати і активно почали розвивати комунальне підприємство «Чилуаш». І всім депутатам міський голова втілював думку, всім запевнював їх, що треба розвивати комунальне підприємство. Якщо глянути в історію, то комунальне підприємство абсолютно по силам йому прибрати наші вулиці. Як це робиться в інших містах нашої країни? Ми єдине місто в Україні, де можуть використовуватися і використовуються кошти на прибирання вулиць для приватними виконавцями. Нічого особливого не станеться, і просто ми зекономимо ці кошти, а також їх будемо постійно виділяти нашому комунальному підприємству на підтримку, люди будуть мати роботу, платити податки, і місто буде нормально жити. Кажуть, що скасування тендеру призведе до захаращеності міста. Прокоментуйте це, будь ласка. Хто ці питання задає і вас інформує про те, що наше місто тоне в нашому смітті, мабуть, найбільше зацікавлені в освоєнні цих 19 мільйонів. Мова абсолютно не йде про те, що наше місто залишиться без вивозу сміття. Підприємство «Черкаська служба чистоти» працює, полігон працює і буде працювати, сміття з міста буде вивозитися. Мова йде тільки про ту частинку зеленої зони між асфальтом і прохідною частиною, тротуаром, де може виникати якесь там раптове сміття. І це абсолютно по силам прибрати нашому комунальному підприємству «Чилуаш». Гаразд, дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був депутат Черкаської міськради Олександр Згібло.